Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами вирушимо до Франції і поринемо у веселий і дивовижний світ комедії. Ми будемо говорити про короля комедії Мольєра, з часів якого європейська драматургія стала зовсім іншою. Хто ж він такий і чому його називають генієм? Жан-Батист Поклен, це справжнє ім'я письменника, народився 15 січня 1622 року в Парижі. Його батько Жан Поклен був господарем шпалерної майстерні, а згодом купив посаду придворного шпалерника і почесне звання королівського камердинера. Жан Поклен дав синові блискучу освіту. Мольєр навчався у Клермонському коледжі, де володів давньогрецькою мовою і латиною, вивчав античну літературу, історію і філософію. А по закінченню навчання вступив до Орлеанського університету, де здобув учений ступінь ліцензіата права. Однак Мольєра ще з дитинства вабив театр. Сім'я Покленів жила в одному із найбільш людних районів Парижа. Тут Мольєр мав змогу дивитися народні вистави, виступи мандрівних комедіантів. Відвідував він і вистави першого стаціонарного паризького театру Бургундського отелю. Коли юний Мольєр оголосив про свій намір стати актором, ця новина дуже не сподобалася батькові. Річ у тім, що професія актора у ті часи засуджувалася церквою, акторів просто зневажали. Хоча в 1641 році король Людовік XIII видав наказ, який прирівнював гру акторів до інших видів мистецтва, діячі театру ні в кого не викликали поваги, а церковники продовжували вважати акторську професію гріховною. Незважаючи на це, Мольєр вирішив присвятити своє життя театрові. У 1643 році разом із сім'єю Бежар він заснував у Парижі власну театральну трупу, так званий «блискучий театр». Утім, молодим акторам було дуже важко конкурувати із професійними театрами. Вони не мали ані досвіду, ані власного репертуару. Блискучий театр проіснував менше 2 років і розпався. Проте це не зменшило енергії молодого драматурга. Роки блукань і поневірянь не минули марно. Митець почав писати комічні п'єси, узявши собі театральний псевдонім Мольєр, який залишився із ним до кінця життя. Слава Мольєра поступово зростала. 1658 року молодий драматург разом із трупою вирішив повернутися до столиці і виступити в Луврі перед королем Людовіком XIV. Тоді на суд монарха була представлена п'єса «Закоханий лікар». Сучасники згадували, що король багато сміявся під час вистави, а по завершенню подарував Мольєрові 500 ліврів. Людовік XIV звелів надати драматургові та його трупі для роботи театр «Пті Бурбон» неподалік від Лувра. З того часу король повсякчас підтримував діяльність драматурга. Через деякий час монарх дав розпорядження перевезти трупу Мольєра в приміщення театру «Пали-Рояль». Мольєр перебудував цей театр. Він зробив 3 яруси лож і партер, щоб проста публіка могла там стояти, як в інших паризьких театрах. У цьому приміщенні під опікою короля трупа виступала до смерті драматурга. Починаючи із 1644 року, Мольєр багато часу віддавав створенню комедій-балетів, які мали величезну популярність при дворі Людовіка XIV. У цих п'єсах комедійні сцени виконувалися акторами із трупи Мольєра, а балетні інтермедії – придворними, серед яких нерідко з'являвся і сам король. Найвищого розквіту талант Мольєра досяг у 1664-1670 роках, коли були створені найкращі його комедії. У 1664 році для грандіозного свята у Версалі митець написав комедію «Тартюф», але королева-мати Анна Австрійська залишилася дуже незадоволеною п'єсою. Згодом проти Мольєра було висунуто обвинувачення в образі релігії і церкви. Річ у тім, що письменник у тій п'єсі викривав святенництво і лицемірство, які стали нормами тогочасного суспільства. Боротьба за п'єсу тривала 5 років. Тільки завдяки королю Людовіку XIV Тартюф все ж таки не був заборонений. Мольєр був не тільки видатним письменником, але й талановитим актором і режисером. На відміну від класицистичних трагедій, де багато говорили і мало діяли, комедії Мольєра містять дуже багато захоплюючих сцен і стрімких подій. До того ж, він учив акторів не просто із пафосом декламувати тексти, а вживатися в роль і промовляти фрази,
відповідно до певної ситуації. Мольєр вимагав від своїх акторів природної гри, щоб глядач міг у сценічних персонажах впізнати самого себе. Якщо у трагедіях класицизму актори виходили на сцену в розкішному, але умовному вбранні, то в комедіях Мольєра актори стали грати в костюмах, що відповідали характерам та обставинам, де відбувалася дія. Декорації у його комедіях стали більш реалістичними, у них застосовувалися деталі побуту та інтер'єру. Усе це сприяло розвитку жанру комедії та її наближенню до життя. Мольєр віддано служив Людовіку XIV. Він писав для нього п'єси, балети, а іноді виконував обов'язки слуги. Допомагав одягатися, був присутній на його обідах, що вважалося тоді за велику честь. Але в останні роки життя драматурга він втратив прихильність Людовіка XIV. Наприкінці 1660-х, на початку 1670-х років Мольєр створював свої комедії-балети разом з італійським композитором Люллі. Він незабаром повністю заволодів увагою короля. Людовік XIV уже тепер не міг обійтися без Люллі у придворних розвагах. І останній отримав монополію не тільки на всі музичні твори, що виконувалися у Франції, а й на тексти до них. Це означало, що Мольєр мав просто подарувати Люллі значну частину своїх творів. 17 квітня 1673 року Мольєр грав у своїй виставі «Удаваний хворий». Сучасники згадували, що він ще ніколи не досягав такої досконалості в акторській грі. Однак прямо на сцені митець втратив свідомість. Його віднесли за лаштунки. На кілька хвилин Мольєр прийшов до тями, але потім знову впав у забуття. У такому стані його принесли додому, де він невдовзі помер. Церква заборонила ховати Мольєра на місцевому цвинтарі. За тодішнім католицьким звичаєм, актор на смертному одрі повинен був покаятися в лицедійстві, а Мольєр не зробив цього. Драматурга поховали як самогубцю вночі без церковного обряду за муром цвинтаря. Але його ім'я уславило епоху не менше, аніж ім'я короля Людовіка XIV. «Мольєр – король і король великий», – так писав про нього його сучасник Нікола Буало. Слава Мольєра живе і по сьогодні. Його п'єси – це високе мистецтво, яке вражає світ і донині. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.